Жодного ударного угруповання російських військ поблизу кордонів немає. Виступ міністра оборони в парламенті. Відсторонення від роботи незаконне. Як українці виборюють у судах право працювати без щеплення? У пошуках позаземного життя. Найпотужніший космічний телескоп досягнув сонячної орбіти. Говоримо про найважливіше за день в ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Двох наших захисників поранено сьогодні на сході країни. Воїнів доправили до шпиталю, один із них у тяжкому стані. Від початку доби 5 ворожих атак, зокрема поблизу Авдіївки, Мар'їнки та Широкіно. Противник вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Армійці дали гідну відповідь ворогу і змусили припинити обстріли. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Ну, надалось буквально півчаса, що ви самі слышали, вороги прилетіли по сусідах. Ми самі чули, там, мабуть, штук 8-9. Воги – це гранати з автоматичного гранатомета, якими ворог цілив по армійцях просто перед нашим приїздом. Така зброя в умовах позиційної війни дуже ефективна. Ці боєприпаси точно влучають в окопи і перелітають бліндажі, немов оминаючи захисні споруди. Але армійців якоюсь мірою рятує погода. Зараз сніг і видимість погана, і вітер. Це передові позиції неподалік окупованої Горлівки. І тут, і взагалі по всьому фронту ситуація після раптового загострення з неділі на понеділок дещо стабілізувалася. Стріляють менше, але все ж стріляють. Сильних не було, так тільки там одна черга була з кулемета в нашу сторону, а так взагалі так поки тихо. АГС вони використовують, це пару разів у нас були ситуації, коли прилітало так само і людям вдома. Але ну, так невеличка черга, там 5-10 пострілів, а так загалом тільки маленькі калібри використовують. Існує і інша загроза. Місцевий степ прорізаний глибокими ярами і посадками. Тож є ймовірність підходу ворожих диверсантів. З одного боку, перетинати під час хуртовини лінію фронту не надто приємно. З іншого, така погода обмежує видимість. У нас тут так само є низина, куди вони можуть пройти. Оце ми так контролюємо. І завжди у нас спостереження ведеться цілодобово, так само все контролюється. І спостерігаємо, щоб десь не упустити момент, тому що можна мати проблем. Тобто ландшафт непростий? Ну так, да, трошки є місцевість така, вона дуже, блін, рівнина погана виходить. У нас там є така прогавина, що дійсно, якщо там туди зайти, там видно не буде. Нерідко з того боку чути гуркіт ворожої техніки, кажуть вояки. Найімовірніше – бронемашини піхоти. Супротивник їх поки що не застосовує, але, вочевидь, постійно тримає на поготові. Чуємо техніку час від часу, якщо ввечері десь тихо, голосно музика починає грати в сіряку, прикривають шум беги ганяють. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Депутати Верховної Ради стали до роботи після тривалих зимових канікул. Почали з питань держбезпеки. І навіть міністра оборони до парламенту запросили. Про перший цього року робочий день обранців. Анна Камінєва. 5 тижнів канікул позаду і тепер до роботи. Та перш ніж за закони взятися, нардепи йдуть на закриту зустріч із міністром оборони. Запросили туди по представнику від кожної фракції, в яких є доступ до держтаємниці. Година наради і головний меседж після зібрання від міністра оборони. Тривожну валізу готувати не варто. Підстав вважати, що завтра буде вторгнення, не існує з точки зору військових. 109 тисяч російських вояків вздовж всієї лінії наших з ними кордонів, плюс адміністративна межа Крим. Плюс-мінус співпадає з аналогічною концентрацією російських військ вздовж наших кордонів перед Великоднем минулого року. При цьому наші Збройні Сили готові до будь-якого розвитку подій, а міжнародні партнери підтримують санкціями і зброєю. Тому без паніки, закликають з трибуни депутати монобільшості. Мовляв, інформація про можливу ескалацію нагнітається штучно, а це шкодить економіці. Люди почнуть забирати депозити з банків, почнуть переставати купувати житло, переставати витрачати гроші. І таким чином зупиниться економічний розвиток в країні. В опозиції теж закликають парламент підтримати нашу армію гривнею і дати додаткове фінансування. 50 мільярдів гривень на фінансування Збройних сил. На що йдуть ці гроші? Збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, створення стратегічних резервів. Наша армія
фундаментально недофінансована. І коли постало сьогодні питання на зустрічі, де брати фінансові ресурси для того, щоб забезпечити армію, то ми почули відповідь від влади, що у нас же є необхідність ремонтувати дороги і будувати. Пакет документів для потреб армії уже готують, запевняє міністр оборони. А можливе додаткове фінансування обговорить із урядовцями. У планах нардепів провести такі ж закриті наради з керівниками СБУ та розвідки. Коли можуть відбутися ці зустрічі, поки що невідомо. Сьогодні ж нардепи звернулися до ООН, Європарламенту та міжнародних партнерів щодо неприпустимості російського військового шантажу України. А ще ухвалили 5 законів. Серед них про міжнародні посилки. Депутати збільшили ліміт для безмитної доставки до 150 євро. А от голосів на запровадження кримінальної відповідальності за підробку ковід-сертифікатів забракло. Документ провалили. Анна Каменєва, Яна Танчак, Володимир Самченко, Геннадій Анікієнко. Новини телеканал Інтер. А під парламентом від самого ранку мітингували ФОПи. Вимагали скасувати касові апарати, які з нового року стали для них обов'язковими. На площі біля Ради зібралося кількасот людей, перекрили урядовий квартал. Тож серед міста скували затори. А по обіді мітингувальники пішли на штурм парламенту. Почалися сутички та бійки з правоохоронцями, повідомляють про кількох постраждалих, серед них і журналісти. Поліція застосувала сльозогінний газ. За попередньою інформацією, затримали щонайменше 20 людей. Виходи з будівлі Ради були заблоковані, депутатів евакуювали підземним переходом. Сутички вже вщухли, але фопівці не розходяться. Вони заявили про безтермінову акцію, доки їхні вимоги не виконають. Вашингтон визначився. Американська адміністрація сформулювала свою позицію щодо так званих гарантій безпеки, яких вимагає Росія. Як цей документ коментують у Держдепі і чи стримає він агресію? Дмитро Онопченко стежить за ситуацією з Вашингтона. В адміністрації Байдена визначилися із відповіддю Москві. Сам документ ніхто ще не бачив, найімовірніше остаточної версії взагалі ще не існує, проте є принципове рішення щодо змісту. США у відповідь на російські пропозиції щодо гарантій безпеки вже протягом цього тижня визначать сфери, де Америка може відреагувати на занепокоєність Росії. За даними джерел у дипломатичних колах, це не буде детальне обговорення вимог Москви, але відповідь дадуть письмово і в ній зафіксують напрямки, у яких Захід, тобто і США, і союзники можуть вирішити проблеми Росії. І водночас тут же у цьому ж листі розпишуть дії Москви, які турбують Штати і Європу, є неприйнятними. Речник Держдепу у зв'язку із цим коментує, що будь-які кроки мають бути двосторонніми. Тобто поступкою Москві ця відповідь не стане. Ключовий момент у тому, що жоден із кроків, які ми зробимо, не буде поступкою. Вони мають бути на взаємній основі, а це означає, що російській стороні також доведеться зробити щось, що допоможе зміцнити наші позиції у сфері безпеки. У Держдепі назвали і питання, щодо яких можуть домовитися з Москвою. Насамперед, це контроль над озброєннями. Державний секретар Тоні Блінкен сказав, що так тепер бачить подальший план. Вашингтон надішле Росії відповідь. Те саме зробить НАТО. Ну а далі? А потім ми подивимося, як Росія відреагує. Чи побачить вона підстави для продовження діалогу, для того, аби йти шляхом дипломатії, що, безумовно, є найкращим для нас курсом. Як бачите, у Держдепі все ще вважають, що дипломатичне вирішення можливе. А от щодо того, чому це все відбувається навколо України, то тут Блінкен має власну версію. Можливо, це тому, що в міру того, як Україна продовжує йти шляхом реформ, намагається зміцнити власну демократію, взаємодію з Європою та Заходом. Путін, ймовірно, побоюється втратити її безповоротно. І буквально кілька годин тому Рада нацбезпеки США офіційно повідомила про нові жорсткі економічні заходи, яких буде вжито в разі вторгнення. Тобто, фактично, в сам момент вторгнення, якщо воно станеться. І це будуть обмеження експорту західних високих технологій для російської промисловості. У Радбезі пояснили, що вони торкнуться і оборонної, і аерокосмічної сфери Росії. І також окремо попередили, Москва заплатить дуже високу ціну, якщо спробує обмежити поставки газу до Європи через ситуацію щодо України. Я процитую. Якщо Росія вирішить використовувати як зброю постачання газу і сирої нафти, це не обійдеться без наслідків для її економіки. Кінець цитати. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Україні більше загрожує народне повстання через складну економічну ситуацію, аніж напад Росії. Так вважають європейські міністри закордонних справ, пишуть західні ЗМІ. Чи вірять у Брюсселі в реальну загрозу війни, розкаже Олена Абрамович.
Сполучені Штати готуються до війни, тоді як Євросоюз шукає шляхи деескалації. Такого висновку дійшли європейські медіа після останніх заяв із Брюсселя та Вашингтона. Брюссельська редакція газети «Політико» зазначила, більше занепокоєння, ніж напад Росії, в політиків викликає економічна ситуація в Україні. Європейські міністри закордонних справ на зустрічі у понеділок наголосили на ризику того, що захмарні ціни на енергоносії, інфляція і складна економічна ситуація в Україні можуть призвести радше до повстання, ніж до військового перевороту. Але зрештою з тим самим результатом – переходом влади в Києві до проросійського уряду. Саме тому в понеділок Єврокомісія оголосила про надання термінової фінансової допомоги Києву, аби, зокрема, послабити удар по гривні, який спричинили новини про евакуацію родин американських і британських дипломатів. Навіщо було вдаватися аж до таких крайнощів, міністри мали змогу розпитати в держсекретаря США. Держсекретар Блінкен сказав нам, що взагалі-то евакуації не було. Вони просто дозволили поїхати людям, які обіймають не надто важливі посади. Це було за бажанням, і це не евакуація. Обмінявшись інформацією і послухавши його, я не бачу жодних підстав вдаватися до будь-яких запобіжних заходів. І це не єдине українське питання, щодо якого в ЄС та США є певні розбіжності. Найдієвіші санкції, такі як зупинення другого північного потоку чи відімкнення Росії від SWIFT, теж до кінця не узгоджені. І хоч усі запевняють, що обмеження будуть болючими, і якщо знадобиться, їх таки затвердять, якими саме вони мають бути, бачення в країн різне. Ми не хочемо холодної війни. Період холодної війни мав трагічні наслідки для центрально-східної Європи. Ми втратили кілька десятиліть життя угорської нації. Ми не хочемо холодної війни. Не хочуть у Східній Європі холодної зими. Як зігрітися без російського газу, якщо перекрити трубу – відкрите питання для багатьох. Тож у Брюсселі усі сподівання покладають на зусилля дипломатії. У середу в Парижі відбудеться перша за два роки нормандська четвірка. На рівні радників, не лідерів. Великого прориву ніхто не очікує, але хоча б на часткове зниження напруження надія є. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Правоохоронцям Черкащини вдалося затримати псевдомінера, який майже два тижні тероризував місто повідомленнями про закладення бомби в школах та ТРЦ. 15-річний юнак через телеграм-канал отримав 9 замовлень і успішно їх виконав. Хлопця затримали в коледжі, де він навчається. Під час обшуку в нього вдома виявили комп'ютер і телефон, через які він переписувався із замовниками. Псевдомінеру загрожує до 8 років ув'язнення. Студент-першокурсник одного із місцевих коледжів, який доєднався до закритих телеграм-каналів, що адмініструються з Російської Федерації та приймають замовлення на мінування різних об'єктів. Він зізнався у вчиненні анонімних повідомлень, свої дії мотивував тим, що таким чином хотів підвищити рейтинг власного телеграм-каналу і отримати прибуток від замовлення на мінування. У Кривому Розі анонімні повідомлення про замінування шкіл надходять уже другий тиждень поспіль. Із 20 січня дітей відрядили навчатись онлайн буквально на кілька днів, однак через погрози учні досі не повернулися за парти. Так вирішили на спільній нараді силовиків і керівництва міста. Коли відновлять офлайн-навчання, наразі невідомо. Такі повідомлення дестабілізують ситуацію і не дають нам нормально продовжувати освітній процес. Тому рекомендація силовиків була про переведення освітнього процесу в онлайн-режим. Їм необхідний час, саме таке їм завдання дали, перевірити всі заклади освіти. Ситуація з коронавірусом в Україні погіршується. Минулої доби медики зафіксували понад 19 тисяч нових інфікувань. 1500 хворих ушпиталили. 161 людина померла. Майже 5900 одужали. Як повідомляють в уряді, із четверга почервоніє Рівненщина. Наразі в найсуворішій зоні карантину лише один регіон – Івано-Франківська область. Усунення від роботи через відсутність щеплення проти ковіду – незаконне. Таких судових рішень в Україні стає дедалі більше. За статистикою, позивні вимоги задовольняють у 80% таких справ. Які ж суперечності знаходять судді в діях чиновників, з'ясовував Андрій Анастасов.
Місто Чорноморськ під Одесою. Ольга Діасамідзе працює у центрі дошкільної освіти, викладає мистецтво. У листопаді, відповідно до наказу Мінохорон здоров'я, керівництво відсторонило Ольгу від роботи через відсутність протиковідного щеплення. Але жінка вирішила оскаржити це рішення в суді і виграла. Тож викладачку відновили на посаді. Ну, прочитайте в наказах. Там написано, що ця вакцинація, вона навіть не пройшла повного дослідження на животних. І тут вона якби вона як екстрена. Може бути, вона і допомогу якусь дає, я не знаю. Ну, я не хочу в цьому участвувати. І таких рішень за останні два місяці десятки по всій країні. Днями, приміром, суд в Одесі задовольнив подібний позов співробітниці політехнічного університету. У своєму рішенні суддя, зокрема, послався на резолюцію ПАРЄ, згідно з якою щеплення від ковіду не є обов'язковим. І не тільки на це. Суд опирався на статтю 46 Кодексу законів України про працю. І суд тут зазначив, що відмова від щеплення не є обов'язковою підставою для відсторонення від роботи, тому що вакцинація від COVID-19 не визначена законом як обов'язкове щеплення. Інші судді у своїх рішеннях ідуть іще далі. Зазначають, вимагати щеплення уряд може, якщо в країні запроваджено надзвичайний стан. Або кажуть, суд дослідив накази МОЗ і дійшов висновку, що протиковідні препарати зараз проходять клінічні випробування, а відтак щеплення ними має бути лише добровільним. Дані судові процеси дійсно підняли на поверхність ряд несогласованостей між нормативно-правовими актами Кабінету міністрів з однієї сторони, Конституцією, законодавством України в цілому і іноді і міжнародними нормативно-правовими актами. І, відповідно, тут дуже серйозний общественний такий дисонанс і несогласованість між інтересами індивідуума і інтересами общества. Кількість відсторонених від роботи через відсутність щеплення постійно зростає. Якщо спочатку йшлося переважно про вчителів, то тепер це медпрацівники, держслужбовці, портовики. У тому ж Чорноморську люди навіть гуртуються, щоб допомагати одне одному відстоювати права. Ми проти примусової вакцинації. Ми за свободу слова, ми всі є громадянами незалежної держави, тому треба все ж таки дотримуватись тих законів і бути незалежною людиною. Держава зі свого боку планує внести зміни в законодавство, аби уникнути правової колізії. Тож протистояння триває. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеська область. Поліоміеліт підтвердили у дворічної дитини із Закарпаття. Вірус виявили медики Львова. Там дитину лікували від супутніх хвороб. Хлопчик не був вакцинований. Чому недуга, про яку давно забули чи не в усьому світі, повертається в Україну? Мар'яна Мартин розкаже. Ще в грудні у дворічного хлопчика із Закарпаття лікарі запідозрили поліоміеліт. А днями діагноз підтвердився. Дитина 2019 року. На жаль, вона мала супутні хвороби, і батьки відмовилися від вакцинації в свій час. Вона була на лікуванні за межами Закарпаття, і на сьогодні ми не можемо стверджувати, що зараження відбулося на території Закарпаття. І це не перший випадок в області. Минулого року поліовірус діагностували у 5 дітей. Один малюк захворів на Рівненщині. Лікарі поширення недуги пояснюють низьким рівнем вакцинації. Ми охопили лише 60% дітей, котрі підлягали вакцинації. Єдиний метод, котрий наразі можна застосувати, це виключно вакцинація. Попри те, що препаратів для щеплення нині вдосталь, ситуація в Україні одна з найгірших у світі. Щоб уберегти дітей від недуги, обласна адміністрація розгорнула широку інформаційну кампанію. Це інформування на пунктах пропуску батьків, котрі в'їжджають в Україну, котрі приїжджають із заробітків. Також роздаються інформаційні буклети в аптеках області, в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Поліоміеліт – гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Хвороба може спричинити параліч і навіть призводить до смерті. Андрій Павленко переніс недугу у трирічному віці. Це були дуже важкі ускладнення в дитинстві. Це кома. Ну, лікарі боролись за мене. З свого досвіду скажу, що пересуватись на милиці 30 років не дуже легко. Андрій закликає батьків вакцинувати дітей і навіть знявся у соціальному ролику ЮНІСЕФ. Однак безліч людей досі навіть чути про щеплення не хочуть. Ми проти вакцин. Беремо всю відповідальність на себе, і Бог зберігає діток. Якщо захворіємо, то так має бути. Та це не про Маргариту. Жінка довіряє доказовій медицині. Її шестирічна донька має всі щеплення.
Я не боюся укольчиків. Я хочу, щоб була здорова. Усі діти, інфіковані поліо в Україні, не вакциновані. Хоча процедура ця обов'язкова і безкоштовна. А з 1 лютого стартує кампанія із щеплення від поліоміеліту і триватиме 3 тижні. Її перший етап охопить дітей віком від 6 місяців до 6 років, які пропустили вакцинацію за національним календарем. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер». Закарпатська область. Що робити в разі пожежі чи виявлення небезпечних предметів? У Кропивницькому навчають малюків професійні рятувальники. Для цього створили умови, максимально наближені до реальності. Як відбуваються такі пізнавальні екскурсії, розкажуть наші кореспонденти. Густий дим заповнює кімнату, у якій перебувають діти. Вони хапають хустинки, змочені водою, і підлогою повзуть до виходу. Так відпрацьовують головні правила порятунку в навчальному класі, який спеціально обладнали рятувальники. Практичні заняття для дітей набагато ефективніше сприймаються їхньою свідомістю, ніж просто теоретичні. Якщо дитині розказати, що треба робити в задимленому середовищі, це закрити органи дихання вологою хустинкою, опуститися якомога нижче і повзти до виходу, то дитина, ну скажімо так, послухала і десь там забула через деякий час. Та й самим дітям такі ігрові заняття більше до вподоби. Після навчань навперебій розповідають, що треба робити і як поводитись у разі пожежі. Коли дим, треба взяти мокру тряпочку і вибігти на балкон і викликати на допомогу. Нельзя грати з сірничками. І ще треба дзвонити допомогу. 101 дзвонить. Не можна запускати фейерверки в приміщенні. І треба дзвонити в пожежників 101. Навчають надзвичайники малюків і як діяти, якщо раптом натраплять на небезпечні знахідки, боєприпаси. З терористичною ціллю багато є саморобних вибухових пристроїв, які маскують у предмети щоденного використання, там книги, іграшки, наприклад, такий зразок іграшки з гранатою є. Тому навчаємо дітей безпеки, щоб розуміли, що якась невідома річ може нести загрозу. Коли бачиш якусь незнакому іграшку, до неї не можна дотрагуватися. Коли ти знайшов якусь іграшку, і ти, це не твоя іграшка, і треба подивитися, не вся ця іграшка є з них. Ні, чия-то іграшка, треба її не чіпати і не нести її домой. Обладнати такі навчальні кімнати протягом року планують в усіх рятувальних підрозділах Кіровоградщини. Тетяна Радченко, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал «Інтер» Кропивницький. Без світла, води та інтернету. Одразу 3 країни Центральної Азії постраждали від масштабного блекауту. За кілька годин світло зникло в багатьох містах Казахстану, Узбекистану та Киргизстану. Якийсь час не працювали аеропорти, на вулицях світлофори, зупинилось метро та ліфти в будинках, зник доступ до інтернету. За попередньою інформацією, аварія сталася на електромережах Казахстану і зачепила транзитні лінії сусідів. Державний переворот у Буркіна-Фасо. Усе як за класикою. Військові захопили владу і оголосили про це по телебаченню. Президента Рока Кабаре та уряд відправили у відставку. Дію Конституції припинили, кордони закрили. За словами військовиків, до такого кроку вдалися з огляду на погіршення безпекової ситуації. Протести у Буркіна-Фасо почалися ще в листопаді через напади ісламістів і нездатність влади протистояти радикалам. Колишня французька колонія за останні півстоліття пережила кілька державних переворотів. Найпотужніший космічний телескоп досягнув пункту призначення. Апарат «Джеймс Веб» прибув на орбіту навколо Сонця на відстані понад 1,5 мільйона кілометрів від Землі. Телескоп є орбітальною обсерваторією. Він здатен фіксувати інфрачервоне випромінювання найвіддаленіших від Землі галактик та зірок. Також Джеймс шукатиме і вивчатиме планетарні системи та ознаки існування життя на екзопланетах. Телескоп запустили ще в грудні з французької Гвіани. Перші дані очікують через 4 місяці.
І на цю годину у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту, тож не пропустіть. А я з вами прощаюся до завтра.